Старі звички правоохоронців у місцях позбавлення волі. Зазвичай це тортури та катування. Людині, яка потрапила у таку ситуацію, ніщо не залишається, окрім того, як терпіти. Адже довести українській феміді те, що б'ють правоохоронці, практично неможливо. Правозахисникам доводиться звертатися до Європейського суду. Там на ганебні порушення прав людей реагують. І от вкотре перемога за Харківською правозахисною групою. Їй вдалося довести, що тодішні міліціонери жорстоко били харків'янина, аби він зізнався у подвійному вбивстві. А лікарі тим часом навіть першу медичну допомогу чоловіку не надали. Європейський суд знайшов там ряд нарушень. Стаття 3 Європейської конвенції, яка запрещає пытки, жестокое обращение, в частности, это относительно условий содержания в местах несвободы. Неоднократно суд уже находили в Киевском СИЗО, так и в 47-й колонии. У цій справі є прецедент для України, каже експерт, так як Європейський суд знайшов порушення і в умовах тримання у залі суду. Чоловіка, провина якого ще була не доведена, посадили за грати у суді. На це ніхто не мав права, визначила міжнародна Феміда. За катування та жахливі умови тримання Україна має виплатити 10 тисяч євро. Після виграша є 3 місяці, в течение которых рішення должно стати окончательным, если никто не передаст заявление о пересмотре в Большой палате. После этого Министерство юстиции обязано по закону прислать письмо заявителю, скорее всего, это будет нам прислано, как юристам, о том, що потрібно предоставити документи для виплати компенсації. Можливо, людина вчинила злочин, але це не значить, що над нею можна знущатися. Покінчити зі старими, середньовічними методами у нашій країні треба давно. І нині правозахисники намагаються вплинути на цю ситуацію. Аби хоч зменшити кількість таких варварських методів поводження з людьми, українські правозахисники об'єдналися в коаліцію проти катувань. Адже катувань не тільки має стати менше, але й кожен кат має бути покараний.